головне питання – земля і бюджет. Як гадаєте, вдасться зламати ситуацію з землею і все-таки проголосувати той законопроект, який пропонує зараз влада? Сьогодні проти об'єдналися абсолютно між собою, здавалося б, мало пов'язані фракції, такі як «Батьківщина», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», депутатська група «За майбутнє», націоналісти на вулиці. Вас всіх об'єднує позиція по землі, ви проти продажу землі. Як гадаєте, вдасться зламати ситуацію? Чи все-таки проголосують землю? Дивіться, для того, щоб було зрозуміло предмет нашої розмови, про що йде мова? І що, власне, за законопроект, який з 11, потім один відкликали, з 10 обрала партія влади. «Слуга народу». Це законопроект, в якому, на мій погляд, є три найжахливіші речі. Перша річ – це можливість концентрації в одних руках, причому не просто концентрація, а з правом викупу і потім перепродажу 210 тисяч гектарів землі. Для розуміння, тобто в одні руки можна продавати не більше, як там записано, 0,5% від всього земельного фонду України. Він складає приблизно 42 мільйони гектарів. Це десь 72% всієї території України. Щоб ви розуміли, це земельний фонд, земля сільгосппризначення. От цифри, які є. І це означає, що фактично в нашій країні приблизно 100 родин, навіть якщо не брати найбільший показник, отримують право володіти практично всією землею. При цьому вони зробили обмеження для областей в межах 15% в одні руки. Друге, вони зробили право для продажу, купівлі-продажу земель спільними підприємствами. Тобто, давайте речі називати своїми іменами, іноземцями. І вони цей механізм запускають разом з механізмом продажу земель українцям. Третє, що я, на мій погляд, просто неприпустиме. Фактично, весь цей проєкт підлаштований під те, щоб мати можливість не просто сконцентрувати там в руках 20, 30, 40 найбільших родин земельні ресурси, а фактично цей законопроект взагалі вилучає таке поняття, як фермер. Чому я це дуже легко поясню? Єдина можливість, яка залишається у фермера, це викуповувати земельні паї громадян, а на це саме і тисне влада, що подивіться, як у нас десь там 5-7% громадян, які володіють паями десь приблизно від 3 до 5 гектарів. Це така середній показник паїв в Україні, в залежності від області і району. От ці громадяни хочуть приблизно 5-6% по всіх опитуваннях продати свої паї. Там в різні періоди було 10%, але не більше. Так. Але уявіть собі, тобто продається пай посеред поля. Якщо це 5-7%, це максимум продається там на 100, наприклад, паїв, 5-7 паїв, які розкладені в різних місцях поля. Хто може викупити і хто піде на те, щоб викупити пай, якщо по всьому контуру це є абсолютно не його земля? Як ти будеш обробляти ці 3-5 гектарів? Одна справа – це ще садівництво. Інша справа – там городництво, як ті самі теплиці. Можливо. Якщо це є для культур, таких як зернові культури, та сама соя, кукурудза, соняшник, це в принципі неможливо. По-перше, це буде абсолютно різні культури, які вирощуються одночасно на площах, які поруч розташовані. Тому ці всі казки про те, що тепер українець зможе продати, там 6 мільйонів власників, які були на зарі розпаювання, зможуть продати спокійно свої земельні ділянки, це неправда. На що тоді це розраховано? Якщо ми порахуємо, скільки земельні ділянки розпайовані займають і всі інші, то виявиться, не на цю землю претендують. Претендують, перш за все, на великі масиви, бо де можна взяти 210 тисяч гектарів землі в одні руки? Це тільки або земля державна, або земля, наприклад, Аграрної академії наук. І тому такі масиви будуть продаватися досить вдало, і при цьому громадяни, без сумніву, будуть отримувати найменший зиск з цього. В чому я бачу найбільші ризики і небезпеки? Замість того, щоб сприяти розвитку фермерських господарств, власне, коли кажуть, «Батьківщина проти». Ні, «Батьківщина» не проти ринку землі.
Але якого ринку землі? Ми внесли законопроект, що в тому скликанні, до речі, на диво, хоч ми були в опозиції, нас парламент підтримав попереднього скликання. В першому читанні був прийнятий ухвалений закон, який фактично поетапно наближує нас до фермерських господарств, які будуть володіти землею. Ми запропонували 5 гектарів в одні руки, як право викупу тим, хто обробляє цю землю, тільки тим, хто обробляє, щоб не було спекулятивних концентрацій землі, потім перепродаж їх тими самим іноземцям. Через невеликий проміжок часу до 20 гектарів, які можна викуповувати в приватні руки. Ми чудово розуміємо, що це за земельні паї будуть. Це будуть земельні паї, якраз от і можна використати для городництва, садівництва. Все Але інше... те, що ви пропонуєте, воно очевидно не дасть притоку інвестицій, на який розраховує влада. Слухайте,